Шиферну плиту 12 століття, яку знайшли під час реконструкції водогону на Красній площі у Чернігові, зберігатимуть та експонуватимуть у Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів стародавній». Про це розповіла старша наукова співробітниця установи Тетяна Новик. Як виявили знахідку та на що ще можна чекати від розкопок на центральній площі міста, розкаже Альона Макаренко. Екскаватор ламав бетон, конструкцію дорожньої одежди, яка була під клінкером. Ну, тяжелая работа, были куски большие бетона, и потом увидели какой-то материал, какую-то прослойку красного цвета. Так, на Красній площі Чернігова під час її реконструкції виявили першу археологічну знахідку. Остановили екскаватор, стали смотреть и увидели, что прямо под бетоном, то есть бетон дорожной одежды, которая была здесь, был залит прямо на эту плиту. Рядом с нами находились археологи, которые тоже обратили внимание, остановили работы. Роботи на Красній площі ведуться під спостереженням археологів на чолі з Андрієм Козаковим. Ні вчора, ні сьогодні під час зйомок на місці ми їх не застали. Інженер-геодезист компанії УДБ «Інженіринг», яка замінює тут водопровід, каже, спершу подумали, що знайшли поховання. Проте подальші розкопки нічого не дали. Акуратненько її розкопали, освободили. Перенесли на, как бы на, в сторону от траншеї, ну, для того, щоб потім її как бы, увести в музей. З площі 300-кілограмову знахідку 12 століття відвезли до Борисоглібського собору. Тут її помили і ретельно оглянули. Ніяких позначок або знаків дослідники на плиті не виявили. Знаходка досить рідкісна, не можна сказати, що вона дуже сенсаційна, але рідкісна. Виготовлена ця плита з пірофілітового сланцю. Науковим язиком, а науковим в народі називається просто шифер, червоний шифер. Це такий камінь, сланець, який видобувають на Овруцькому крязі. Це знаходиться в Житомирській сучасній області. Це єдине таке поклади такого каменю на території Східної Європи. Він видобувався в епоху Київської Русі. За часів Київської Русі з такого каменю робили гробниці. Також його активно використовували в будівництві. А ця плита, скоріш за все, використовувалася саме для будівництва, можливо, для підлоги, тому що вона оброблена не дуже ретельно, не зашліфована, а просто, ну, ви бачите, така досить груба обробка поверхні. І вона дуже товста, як на гробницю. На площу шиферна плита 12 століття могла потрапити випадково, каже Тетяна Новик. Тобто вона знаходилася в перевідкладеному стані, не інсіту, як ми кажемо, не на своєму рідному місці, а вже була звідкись туди привезена. Могли використовуватися в будь-якому храмі, а в час перебудов, ремонтів її могли принести звідки завгодно, навіть із Борисоглібського собору. Тобто, на жаль, ми не можемо точно це з'ясувати, але ж цікаво, можна порівняти, ну, але на рівні припущення тільки. Після детальнішого вивчення цю плиту експонуватимуть у заповіднику «Чернігів стародавній», як і решту знахідок, виявлених під час реконструкції Красної площі. Якщо такі будуть. Можна чекати всього, чого завгодно, тому що там була і забудова, житлова забудова давньоруського часу, і поруч знаходився П'ятницький монастир, і було кладовище, звичайно, як завжди, навколо храмів. До того ж, там була торгова площа, і були торгівельні ряди, і навіть муровані. Тобто там можна знайти все, починаючи від епохи Київської Русі, завершуючи 19 століттям. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.